Мені здається, що артистки, яка вже готується вийти на цю новорічну сцену, є двійник. Таке враження, що вона знаходиться в декількох місцях одночасно. Так, ти маєш рацію. Фіналістка дитячого Євробачення, володарка гран-прі Слов'янського базару, гран-прі міжнародного пісенного конкурсу «Академія Джуніор». Так, так, і це ще не все. У неї за плечима багато різноманітних конкурсів і фестивалів. Якщо усі перерахувати, ми ризикуємо тут зустріти Новий рік. Зустрічайте на сцені Марія Могильна і балет «Open Crew». Знаю.